Для того, щоб зберегти в цьому сезоні ціну опалення для криворіжців на рівні минулого року, місто витратить 567 мільйонів гривень. Таке рішення було прийнято на сесії міськради. Разом з тим, для бюджетних організацій ціна природного газу, яку встановив НАК «Нафтогаз України», складе майже 16 400 гривень за 1000 кубів. При цьому реальні механізми компенсації бюджету міст за оплату тепла в школах, дитсадках, лікарнях на цей рік не передбачені. Усі витрати лягають на місцеві бюджети, а це, наголошують у мерії, означає зменшення коштів на ремонти, утримання бюджетних закладів, вирішення інших нагальних питань. Для того, щоб утримати у цьому опалювальному періоді ціни на опалення для криворіжців на рівні минулого року та опалити бюджетну сферу, місту необхідно додатково витратити астрономічну суму у розмірі 1 мільярд 127 мільйонів гривень. Як вам відомо, у цьому році міська рада направила звернення до Кабінету міністрів, до керівників державних монополій, щоб місту було надано газ за ціною собівартості видобутку. Але ніхто український газ за ціною собівартості нам не надав. Крім того, нам відомо, що у цьому році від держави місто не отримає жодної копійки на компенсацію росту тарифів.